Товариський матч між чоловічими баскетбольними клубами вищої ліги «Рівне» та «Тернопіль» відбувся у спорткомплексі рівненської ДЮСШ номер 4. Це було перше побачення команд від початку війни. У підсумку рівняни перемогли 67-60. У цій грі у складі чоловічої команди БК «Рівне» на майданчик вийшла гравчиня жіночої команди Вікторія Шматова. Крім цього, вперше ігрову форму БК «Рівне» одягнув його президент Сергій Ліщук. Поєдинок був благодійним. Для потреб Збройних сил України під час матчу зібрали 23 тисячі гривень. Втім, як розповів Суспільному один з організаторів матчу Ігор Труш, упродовж найближчих днів планують продати з аукціону майку збірної України, в якій грав Сергій Ліщук. Також пообіцяли долучитися фінансово до цієї акції деякі друзі БК «Рівне». Тож остаточна сума, яку передадуть на потреби ЗСУ, буде відомою орієнтовно у п'ятницю. Це перша гра між професійними командами після воєнного періоду, як розпочалася ця повномасштабна війна. Тобто дуже важливо було показати людям, показати суспільству, що Україна є, Україна буде, спорт в Україні буде, баскетбол так само, незалежно ні від чого. Тобто наші хлопці, там, які боронять нас на лінії фронту, великим шана і честь і хвала, тому що ми можемо провести такі дійства. Всі зібрані кошти, які ми отримаємо, все буде перепередано нашим хлопцям ЗСУшникам. Хлопці ставились до мене більш лояльно, тому і грались якось з дівчатами. Але коли потрібен був результат, тоді вже я сиділа на лавці, і хлопці показали свою силу та мощь на всі 100%. В Рівному завжди приємно грати, знаєте, і коли нас покликали на такий благодійний матч, на підтримку ЗСУ, так, то ми відразу погодилися і розуміли, що також для глядачів, які скучили за баскетболом, буде дуже приємно.